Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. На 12-ту годину в Україні опрацьовано 57% електронних протоколів, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Попередні результати такі. За партію «Слуга народу» проголосувало понад 42% виборців. За партію «Опозиційна платформа за життя» проголосувало близько 13% виборців. За партію «Європейська солідарність» проголосувало понад 8% виборців. За партію «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» проголосувало 8% виборців. За партію «Голос» проголосувало понад 6% виборців. Станом на цю годину у всіх округах Тернопільщини лідирує партія «Слуга народу». У 163-му окрузі опрацьовано понад 51% протоколів. За цю партію проголосувало більше 29% виборців. Серед мажоритарників лідирує кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. За нього віддали свої голоси понад 26% виборців. У 164-му окрузі опрацьовано понад 90% протоколів. За партію «Слуга народу» проголосували 33% виборців. Серед мажоритарників лідирує кандидат від «Слуги народу» Ігор Васильєв. За нього проголосували 21% виборців. У 165-му окрузі опрацьовано 79 протоколів. За партію «Слуга народу» проголосували понад 28% виборців. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Іван Чайківський. За нього проголосували майже 35% виборців. У 166-му окрузі опрацьовано майже 53% протоколів. За партію «Слуга народу» проголосували понад 32% виборців. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Микола Люшняк. За нього проголосували понад 31% виборців. У 167-му окрузі опрацьовано 83% протоколів. За партію «Слуга народу» проголосували 33% виборців. Серед мажоритарників лідирує кандидат від партії «Слуга народу» Володимир Гевко. За нього проголосували понад 22% виборців. Близько 65 протоколів прийняла окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 163 від дільничних виборчих комісій. Про це повідомив голова комісії Юрій Гуман. Всього на окрузі є 85 дільниць. Під час передачі та прийому протоколів, каже Юрій Гуман, порушень не було. Це фоє Палацу культури «Березіль», в якому розташовується окружна виборча комісія номер 163. Представники дільничних виборчих комісій чекають, щоб здати протоколи з результатами голосування. Абсолютно непідготовлений процес приймання бюлетенів від дільниць. Не організовані ні місця для людей. Люди від ночі тут і на підлогах спали, хто на мішках, хто на підвіконнику, хто де шукав. Тобто, ну, великі претензії, в принципі, до тих, хто організовує тут на місцях, хто це мав забезпечити. Від 6-ї години знаходимося тут. Бачите, як всі сидять на бюлетенях, на бачках. Член окружної виборчої комісії номер 163 Михайло Соколовський пояснив, чому утворилися черги. Це пов'язано з кількістю партій, які висувалися на дані вибори, і мажоритарних кандидатів. Дуже велика чисельність, тому відповідно треба кожного зачитати і скільки голосів за них було віддано. 23 кандидати, 23 партії – це досить багато. Наша процедура полягала в тому, що ми їх реєстрували, видавали їм номери, в порядку яких вони повинні були потім підходити і витягувати бюлетні, протоколи, які потім упаковувалися, і потім вони будуть направлятися у Центральну виборчу комісію. Потім члени ДВК підходять далі, показують свої протоколи, яких зачитує наш голова, віддаються ці протоколи на перевірку. Якщо будь-яких інших порушень там не зазначено, не виявлено, ці протоколи ми голосуємо і затверджуємо. Перевіряємо, чи є помилки, арифметиці, і потім при відсутності помилок голосують за них, і ми вводимо їх в систему і підтверджуємо протоколи. Станом на 11-ту годину члени окружної виборчої комісії номер 163 прийняли близько 50 протоколів від дільничних виборчих комісій. Спостерігач за підрахунком голосів від кандидата в нардепи Тараса Серетного Юрій Моргун каже, значних порушень на цьому окрузі не зафіксували. Дуже багато нових членів і голів дільничних комісій. Тому виникає питання з оформленням самих протоколів. І тому дуже багато часу у членів окружної виборчої комісії йде на те, щоб перевірити ці протоколи і знайти ті помилки чи похибки, які там були. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Ця
виборча кампанія рекордна за кількістю незаконної агітації. Про це під час брифінгу сказав голова Комітету виборців України Олексій Кошель. За оцінкою спостерігачів комітету, найбільше матеріалів незаконної агітації було поширено від «Слуги народу», опозиційної платформи «За життя» та опозиційного блоку. Окрім цього, Олексій Кошель назвав ще одні проблеми позачергових парламентських виборів. Ми відзначаємо кілька ключових проблемних моментів. Насамперед, це незаконна агітація як в день тиші, так і в день виборів. Друге, це низка проблем, пов'язаних із роботою дільничних виборчих комісій і окружних комісій. Це низка традиційних уже проблем. І третє, це факти підкупу виборців. 7 адміністративних протоколів працівники поліції склали у ніч виборів, повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. Кримінальних порушень не зафіксували. Представниця громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка розповіла про можливі порушення, які зафіксували спостерігачі на 166-му окрузі. На засіданні окружної виборчої комісії номер 166, нагадаю, це безперервне засідання, яке розпочалося 21 липня о 20-й годині, вже ближче до ранку спостерігач опори зафіксував, що в будівлі, де знаходиться ця ОВК, в одному із приміщень члени дільничних виборчих комісій проводили чи то запис, чи то виправлення в бланках протоколів про підрахунки голосів. Оскільки нам невідомо, які саме вони дії вчиняли, але на нашу думку, тут і ознаки правопорушення. Ми звернулися в правоохоронні органи для того, щоб вони з'ясували усі обставини та, якщо є склад злочину чи правопорушення, склали відповідний протокол. На цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко. А також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. На все добре!